Усі вітаємо, Бібіай на зв'язку. Сьогодні їздили, покажемо, яку машинку ми тут маємо. Така маленька платформочка, 4 колищатка. Їздили туди, їздили туди. Такий моторчик придумали. Цепка, клач, кольосико, круте нижнє кольосико. І їде. Так що таке. Переставляється. Тут такі дві дирки є. І також двигун стоїть в таких дирках. Переставляємо двигун і їдемо в другу сторону. Та й таке. Всім па-па, бережіть себе.